в любому, якби в любій справі, немає дрібниць. Дрібниць немає. Щоб виростити гарний качан, по технології, да, у вас будуть декілька таких от критичних моментів. Ну, ми їх там давайте на три поділимо, да, на три частини. Перший – це обробіток ґрунту, це оранка. А однозначно потрібна зяблова осіння оранка. Якщо її немає, певні біологічні процеси, біопроцеси, вони, які навесні ми перевернули, той ґрунт, вони розвиваються зовсім не так. Вона має за зиму там набратися і вологи, і всього. Тоді по весні, якщо ви говорите, кукурудза не росте. Вона не хоче рости. Тому однозначно осіння оранка. Другий процес. Вона практично технологія, як в зернової кукурудзи. Там такого складного немає. Але ми формуємо густоту. Вона не любить загущення. Оце треба запам'ятати. Ми її не загущаємо. 4,5 на погонний метр. 4-5. Ми висіваємо. Є ще польова схожість, щось десь пташка там, щось десь шкідник, який є в ґрунті. Тому ми тоді формуємо густоту, можна ще доформувати. 4-5 на погонний метр. Максимум. Якщо не загущати, гарні качани. Навіть в цьому сезоні, коли така засуха. Якщо її загустити, то ми бачимо качанчики невеличкі, і вплив густоти дуже суттєвий. Але якщо мова йде про солодку кукурудзу, ми говорили, що це кукурудза, яка продається за зовнішнім виглядом. Тому зовнішній вигляд ось цих качанів, да, які там один від одного далі, набагато більш привабливий буде, ніж отам. Де вони густенько, маленькі початки качани будуть і так далі. І ніби так проста така технологія, і кожен рік якісь нюанси завжди виникають. Тому життя воно дуже цікаве, воно постійно приносить якісь то холодні ночі, то як оце травень холодний, вона не росте. Кукурудза росте при, ну, від плюс 10-12, да? Суперсолодка. На яку глибину сіяти? Зернова там, ми кажемо, 5-6 сантиметрів. Солодка там 3-5. Але головна умова це, щоб в ґрунт був а теплий, б вологий. Сухий кинеш, він не проросте. Тому треба завжди перед посівом дивитися на різні, скажімо, ці нюанси, якщо сухо, заглибити, щоб попало в мокрий, вологий ґрунт. Ось, або чекати дощу. Пішов дощ, проросло. О, тоді вже буде воно так критичне землеробство. Треба завжди старатися самому управляти цими процесами.